А вони прийшли мене в 10-й годині вечором, забрали поліцаї. То було пов'я турка, до турка, в тюрму, там де жиди. Жиди зігнали іншу кімнату, а тих людей, чоловіків і жінок, що не поїхали, як вони мали поїхати навесні, всі там, де жиди, а жиди на другу ніч побили, людоцькали, вибрали рів, пойдали чоловіків. Такі самі були, що не поїхали. Ось так, може, не мав як поїхати або що. Мали, що вибрали рів, встали, жили так, о, попри рів, і жит. Кулю, кулю, плечі, плечі туди, о, на голову. Воно вже падало само в той рів. А послідного жида забив поліцай. А хлопин ті, що забрали, що були в тюрмі, загрібали, хто говорили, що кров булькала козлин. А ми знали, чого нас там привезли. Ми теж не знали, чого нас там привезли ту тюрму. Не знаю чому. Не знаю чому. Я там була 3 дні, але 3 дні потім у Самборі. Ще була 3 дні в тюрмі, а потім у Німеччині в карні, в лягеру. 3 місяці. 3 місяці. Чайну, такий кусочок хліба, хто зараз є, такий дорізаний. Чаю, кружку рану, а повинна такої зупи, і ну коплю. Все попухло з голоду.